Чи можна було запобігти виборам 2 листопада, ну так званим виборам на так званих ДНР, ЛНР? Ні. Це було абсолютно нереально. Ну, розумієте, єдиний шлях зірвати це він ще два. Перше, це політичні домовленості з Путіним, але на його умовах. А його умови дуже прості. У Путіна всі переговори. Знаєте, що починається? Порядок денний. Перше, визнання Криму частиною Російської Федерації. Далі поїхали. Тобто домовляємося, що завгодно після цього. Ви знаєте, що, наприклад, неформально Путін озвучував ціну Крима 100 мільярдів доларів. І ця ціна, вона курсувала в російських джерелах. Так? Ну, не публічних, скажімо так. Що він був готовий розпочинати, що от давайте ми розпочнемо статус. Там. І це було ще до Донбаса. 100 мільярдів доларів. Ну, зрозуміло, що ця пропозиція була відкинута тим, хто мав можливість ухвалювати рішення. Але оскільки політичних домовленостей з Путіним бути не може, інша військова опція – починати військові дії, да, щоб не дати їм провести ці вибори. Вона теж з зрозумілих причин відкидається, тому що, по-перше, немає для цього ресурсів, а по-друге, тому що Україна виконує Мінські домовленості. На превеликий жаль, вона змушена їх виконувати, тому що вона їх підписала. А Росія підписала і не виконує, і плювати хотіла на те, що буде далі.